Служити в армії можуть як чоловіки, так і жінки, вважає бойовий медик 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Діана Кукурудзяк. Стати військовою і медпрацівником дівчина мріяла з дитинства. І саме тут, в армії, обидві мрії здійснились. Так склалися обставини, що в мене склалося два в одному. Я і військова, і медик. Зараз знаходжуся на посаді старшого бойового медика роти, 3-ї роти. Робота мені дуже подобається. Спочатку було страшно, скажімо так, як вони віднесуться. От прийшла в чоловічий колектив, їх багато, я на той час була одна, зараз в нас вже є дві жінки в підрозділі, а на той час я була сама. І спочатку страшно було, але зараз з кожним подружилася, нормальні відносини в колективі, всіх дуже люблю, поважаю і готова за них, скажімо так, на будь-які подвиги. Дівчина розповідає, робота їй подобається, ніяких складнощів не виникає. А у фізичній підготовці чоловікам вона абсолютно не поступається. З 10 років займалася дзюдо, боротьба на поясах, вільна боротьба. Кандидат мастера спорту, чемпіонка України багаторазова. Так, потім я вже, коли поступила в медичний коледж, я закінчила займатися, не вистачало на це все часу. А після медичного коледжу попала в армію, так як я і мріяла. Так само мріяла служити в армії Валентина Дєнгіна. Дівчина вирішила піти по стопам свого батька і ні на хвилину про це не пошкодувала. Мої батьки гордяться тим, що я пішла в армію, особливо тато. Типу, тому що дівчина і пішла в армію. Ніхто цього не очікував, але ніхто не забороняв мені йти. Я нікому не говорила, це знали тільки батьки. Коли вже прийшли сюди, це були в шоці. Хоч за статистикою жінок в армії поки що набагато менше, ніж чоловіків, самі жінки, які вирішили стати військовими, мають іншу думку. Кажуть, на рівні з чоловіками вони готові захищати державу, а знань та фізичної підготовки їм не бракує. Все-таки гендерна рівність, якось, як всі, так всі. Понятно, що нормативи від жінок і чоловіків трошечки відрізняються, якщо там спортивні, а так воно все на одному рівні. Захотілося попробувати себе в чомусь новому, в чомусь цікавому. Вибрала, звісно, Збройні Сили України, щоб чимось якось і внести свою користь в суспільство. Як на мене, це професія як для чоловіків, так і для жінок. Оскільки дівчата теж можуть брати активну участь у службі Збройних Сил України і приносити також сюди свої якісь певні корективи і допомагати. На думку військового психолога Богдана Прокурова, жінки в армії нічим не поступаються чоловікам, а у дечому навіть кращі, адже усім відомо, що жінки більш витривалі та терплячі. Вважаю, що хто відчуває, що він гідний цієї справи, він йде і захищає батьківщину. Яким людям важко прийняти той фактор, що наразі жінки можуть виконувати ті ж самі обов'язки на рівні з чоловіками, і тим більше, коли вони приходять пізніше і преуспівають в певних справах. За статистикою 2020 року у війську служить майже 32 тисячі жінок-військових. Разом з тим, хто працює в Збройних силах, це майже 22,5%. А це один з найвищих показників кількості жінок, які служать у війську у співвідношенні до загальної чисельності Збройних сил у порівнянні з багатьма арміями світу.